всім бажаємо творчого натхнення. Насолоджуйтесь своєю творчістю. Взагалі мистецтво, творчість – це такі багатокомпонентні поняття. Окрім хендмейд творчості, про яку йшла мова в попередньому сюжеті, є також музичне мистецтво, театральне мистецтво. Власне, зараз так поступово ми і переходимо до музики і запросили до нашої студії прекрасну, яскраву жінку. Це провідна солістка Полтавського театру імені Гоголя, викладач музичного училища імені Лисенка та Луганського національного університету Вікторія Ягодка. Доброго ранку! Доброго ранку! Раді вас бачити на студії. Навзаєм. Маємо привід сьогодні зустрітися, адже зовсім скоро відбудеться ваш творчий вечір 22 квітня. Ми бачимо афіша. Я думаю, що варто перш за все трішечки поговорити про цей концерт, що зможуть почути глядачі, як можна взяти квитки і так далі. Так, вечір творчий відбудеться в театрі імені Гоголя 22 квітня о 18 годині. В концерті будуть звучати твори, шедеври вокальної і інструментальної музики, як кажуть, на всі смаки. Від величної опери до оперети, від мюзиклу до хітів сучасних західних виконавців. То всім буде цікаво. Так, навіть будуть звучати українські попурі, українських пісень, американські пісні, іспанські пристрасні пісні, на всі смаки. Скажіть, будь ласка, як довго ви готувалися до цього заходу? Готувалися деякі твори, якось дуже швидко вивчались, деякі треба оперні довше співувати, репетирувати із концертмейстером. До речі, прекрасний концертмейстер Наталія Зайко. Ви вже так давно співпрацюєте з Наталією Зайко? Так. Так, дуже давно співпрацюємо. Це мій концертмейстер і концертмейстер навіть в Луганському університеті, там, де я працюю. Чому? Чудовий дуже концертмейстер. Ми відчуваємо дуже один одного. Чому саме от зараз вирішили організувати свій творчий вечір? Напевно, вже стільки якби накопилося емоцій, які необхідно передати глядачам. У мене було декілька сольних концертів з симфонічним оркестром, який був на базі театру. А зараз у мене буде творчий вечір з нашим театральним оркестром і під орудою Олександра Сурженка, нашого диригента. Так. Режисером, постановником Владислав Олександрович Шевченко. До речі, дуже цікава режисура, дуже цікава сценографія, дуже красиве оформлення сцени Іриною Кліменченко, нашим головним художником. Взагалі концерт дуже такий, знаєте, красивий. Яскравий. Яскравий, світове оформлення, дуже таке от шоу. Класичне шоу, я б сказала. Так, мені так, чомусь що? Є таке враження, що вже майже і немає квитків, тому так, поспішайте. Якщо вже ще декілька залишилось, треба поспішати їх придбати. Треба поспішайте до нас, ви повинні бути в нас. Мені здається, по-іншому і не могло бути, говорячи про яскравість, феєричність цього концерту, тому що ви у своїй діяльності також поєднуєте і якби творчу кар'єру вокальну, і гру в театр. Так, і тому, я думаю, без театральних постановок також не обійдеться, так? Так, так. Театральна постановка, остання, якою я брала участь, це «Майстер і Маргарита». Так, дуже цікава вистава, дуже цікава вистава. Під режисурою Сергія Павлюка, до речі, який знову ж таки… Так, відомий дуже режисер, знаний. Херсонський, так. Так, Сергій Павлюк. Що? А скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви володієте потужним оперним голосом, унікального тембру, до речі, наш глядач зараз. Я думаю, що не лише знаємо, а й чули. Багато так. Полтавців відвідували концерти. Лірико-драматичне сопрано. Скажіть, будь ласка, а де ви навчалися? Навчалася спочатку в Полтаві в музичній школі, потім музичне училище, яке я, до речі, закінчила з червоним дипломом. Я вчилась дуже гарно. І тепер гарно демонструєте свій талант? Так, потім була Харківська консерваторія, ну а потім театр імені Гоголя. Скажіть, будь ласка, я от знайшов таку цікаву інформацію, що найвизначніші ролі, які ви грали, це саме Марфа Васильівна, вона ж Надійка, так? Казка про втрачений час, Тетяна, Євгеній Онегін, графиня Кірелі, моя професія гість. Чи справді ця інформація вірна? Насправді, ну це було на початку моєї якби творчої кар'єри. А чи є такі ролі, які пам'ятаєте і досі, можливо, і навіть такі визначніші, і, можливо, які зараз граєте? От яка найтака яскравіша? Найяскравіша моя роль, найулюбленіша, це майстер
театрі Маргариті Гела. Я чомусь так і думала. Так. Мені здається, що ви якось наскільки повністю втілились. Наскільки цікаво зроблена режисером ця роль. І там я майже весь час співаю. І мені як співачки це дуже подобається. А скажіть, будь ласка, а співати ви почали з дитинства? Так. У вас тяга до мистецтва? Так. А чому так вийшло? Можливо, батьки, чи це ваша особиста? Ну, батьки в мене співали, так. І тато мій співає, і співав, має, до речі, потужний голос оперний. Матуся співала, бабуся співала. І я, коли була маленькою, я проживала в селі, в селищі. І в мене була така колисочка, я от сідала на неї, і на все село я співала Анну Герман, Аллу Пугачову. Тобто було не стільчик, а саме колисочка, так? Колисочка, так. Грала всякі ролі, придумувала як режисер собі всілякі ролі. Отак от було, так я розвивалася. А чи пам'ятаєте свій перший виступ саме на сцені театру Гоголя? На сцені театру, так. Так, це була вистава, я грала і вистава, і концерт був, якось воно в один час було. Вистава «Синій птах», казочка. Я там грала вербу. Така малесенька. Чи хвилювалися, от ви перший раз вийшли на таку сцену? Хвилювалися, звичайно, і зараз хвилююсь, виходячи на сцену. Так, і в концертах, мене якось зразу задіяли, і в концертах, і в виставах. Напевно, так, хвилюватись для артиста – це норма. Але норма, все ж таки, так. Поділіться рецептами, можливо, як можна зменшити це хвилювання, якісь особисті ваші поради. Є у вас якісь такі секрети? От для починаючих, так? Знаєте, у мене якось так було, що спочатку хвилююся, але тільки переступаєш сцену, воно зникає. Мабуть, порада віддавати себе глядачу, і тоді ти отримуєш якось, якщо ти сповна віддаєш себе. Нести ти... якийсь посил, так? Так, нести посил енергетичний, спочатку енергетичний, так. Професіоналом бути, щоб ти подобався, щоб тобі віддавали, восхищались, так говориться, тобою, тоді вони віддають тобі те ж саме. До речі, от про страх на сцені, я знаходив таку інформацію, що це найважче перебороти, саме страх на сцені. Так, так, найважче, так. Ну, якщо ти людина мистецтва, якщо ти, то ти повинен це перебороти. Тому що якщо не перебориш, тоді це не твоя професія. Чи ви можете, можемо сказати так, заанонсувати глядачу ще раз про ваш творчий? Так, ми запрошуємо, запросити глядача запрошуємо на театр Гоголя. Я особисто запрошую всіх 22 квітня о 18 годині в театр імені Гоголя на концерт Вікторії Ягодки. Заходьте, буде приходьте. Буде дуже цікаво, так, ви почуєте. Ви повинні бути обов'язково в нас. Ліричне, драматичне сопрано ви почуєте в виконанні Вікторії Ягодки. І не тільки сопрано, будуть ще й інструментальні номери, будуть ще балетні номери, чудова поезія поєднана в синтезі з інструменталом. І поезія, так? Так, буде? Так, будуть ведучі, троє ведучих у нас, красивих, молодих акторів. Так, що приходьте. Я думаю, що дійсно всією інформацією ми просто не можемо поділитися, тому що маємо зберігати все ж таки якусь інтригу. Таємниця, сьогодні ж п'ятниця 13-та. Так, але все ж таки готуйтесь завчасно, беріть квиточки, плануйте своє дозвілля. В нашому місті, як не дивно, маленькому, здавалось би, спокійному місті, завжди відбувається щось цікаве. І головне, що тут проживають дуже талановиті люди, яких ми радимо вам пізнавати ще більше, знайомитися з ними і, звісно, знайомитися з їх творчістю. Пані Вікторія, ми вам дякуємо. Дуже дякуємо. Я також дякую. Бажаємо хорошого дня. Дякуємо, що так рано знайшли в собі сили до нас завітати, тому що ми знаємо, як для артистів це непросто. До речі, сьогодні майстер і Маргарита. Так, до речі, успішної вистави бажаємо. Дякую всім. Вікторія Ягодка, провідна солістка Полтавського театру імені Гоголя, викладач музичного училища імені Лисенка та Луганського національного університету, сьогодні була в гостях нашої студії.